2019 року ДПС розробляє безкоштовне програмне забезпечення, програмний РРО, відповідно до діючих норм законодавства, яке буде розміщено на сайті ДПС України і яким може скористатися кожен платник, який цього потребує. Починаючи з 1 січня 2020 року, буде тривати тестовий режим цього програмного забезпечення. Тобто платники податків зможуть уже реєструвати, тестувати свої програмні РРО. Як я вже казала, це все буде відбуватися абсолютно безкоштовно. І контрольна дата основна – це у нас 19 квітня 2020 року. От з цього часу платники вже будуть повноцінно використовувати програмні РРО. До 1 жовтня 2020 року у нас є обмеження, фактично, які існують і на сьогоднішній день. Тобто, хто зобов'язаний використовувати РРО, хто може його не використовувати до 1 жовтня 2020 року. Платники єдиного податку другої і четвертої групи – це фізичні особи-підприємці, які до цього не використовували, мали право не використовувати РРО у випадку, якщо за календарний рік їх виручка не досягла 1 мільйона гривень. Вони як не використовували РРО, як не використовують станом на сьогоднішній день, не зобов'язані, так і не будуть цього робити, мають право цього не робити до 1 жовтня 2020 року. За винятком тих суб'єктів господарювання, які здійснюють реалізацію технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, та реалізацію лікарських засобів, виробів медичного призначення та надання платних послуг у сфері охорони здоров'я. Власне, ця норма така ж сама, вона існує і на сьогоднішній день, і буде вона діяти до 1 жовтня 2020 року. Починаючи з 1 жовтня 2020 року і до 1 січня 2021 року, реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори мають право не застосовувати платники єдиного податку другої і четвертої групи, обсяг доходу яких не перевищує 1 мільйона гривень, незалежно від обраного виду діяльності, крім ще ряду видів діяльності. Якщо до цього, я казала, у нас є два види діяльності – це реалізація технічно складних побутових приладів та лікарських засобів, виробів медпризначення, то вже з 1 жовтня 2020 року до цього обов'язку ще долучається реалізація товарів через мережу інтернет, реалізація технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, реалізація лікарських засобів, виробів медпризначення та надання платних послуг у сфері охорони здоров'я, реалізація ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, роздрібна торгівля вживаними товарами в магазинах, діяльність ресторанів, кафе, ресторанів швидкого обслуговування, діяльність туристичних агентств, туристичних операторів, діяльність готелів і подібних засобів тимчасового розміщення, реалізація текстилю, крім реалізації заготівкові кошти на ринках, деталі та приладдя для автотранспортних засобів, відповідно до переліку, що затверджується Кабміном.